сама вернуся аж до матки в двор або до батька. На Вовчу гору, щоб учителька не бачила, куди келять давати, там да засівати. Там мужика і жінка зробиться, жінка мужиком. На зелений мороз, а б'є мороз. Так мені покойний і приснився. А в нас колесо Акунина свалок іде так цілий тиждень. А коньми чи валами везуть скриню. Приди, милі п'єшки. Ти дивись, там уже свят засвітився. До війни. Так ми тут від краю. А як я вийшла замуж, так аж пуда швидкі. Оце тут, де ми живемо, це було Бандар'я ж, воєнщина. Раніше виселила Бандар'я. Так ото від траси Бандар'я заселилися. Крайні вулиці, да? Там з Ото, де ми повертали до мене. Оце Бандар'юці всі. А тоді вже і тут цей Бандар'юські євсадьби були, де самі. Бачите, ми не знали, да. А розкажіть спочатку, от як чого ви би переїжджали? Ми то знаємо цю історію, да, про море, про все. Розкажіть, будь ласка, з самого початку, як ви дізналися? Хто вам розказав, як батьки відреагували, як ви, Ми слухали, до нам же казали, що будуть Київську ГЕС строїти. І треба виселяти. До ніхто не хотів. Приїхали, заставляли людей. Ми лозу рубали, і ліс теж вже назначений був до моря. Так і ліс то є, і зрізували. А хто зрізав, хто приїжджав? Вони тягали підстанції. Хто? Ці є ж, що вже котрі є робочі. Вони наймали якихось робочих, я не знаю. Так, і мій це ж чоловік, і це його один брат, і другий жудово. Це ж 3 їх було, а 4-та сестра аж у Бобрик переселилася їхня. Так ми тоді ж уже тут понравилось всім. І попереселялися сюди. А це в якому році вам почали про це казати, що готуєтеся, що буде переселення, в якому це році? Це ж у 64-й, у 3-м. У 3-м. У 3-м. А що люди, як вони казали, що що це взагалі таке? Такого не може бути? Ми не хотіли. Ми свою хату вже перевезли. А у мого покойного батька і у матки хата була і ловка. Так вони з осені построїли оде, на тій вулиці, де перехресня, оде так навпроти нас. А зимували в старій хаті, і мій хлопець, оцей шомер був там у їх. А ми їздили сюди-туди, навесні житим свою хату. А свекруха була в курені, корова була, порося було, усадьбу ж пахали. А тоді вже ж ми тут. І Андрія тягали слідом за собою. А той Павло менший був, так то й у баби ж, у моєї матки до батька. А скільки людей було, от ви так, по пам'яті згадаєте, в Акунинові? Скільки було людей, скільки виселили? Ти знаєш, по правді казка, я й не знаю. Або скільки дворів, так, не здумаєте? Щось не в пам'яті. А як люди, не хотіли виїжджати? Вони ж не виходили з вилами, да, що от ми не поїдемо, не останемося? Ні. А знаєш, що зробили? Ми вже ж навесні, вже ж моя сестра Ольга із батьком їздили да построїли із осені хату тут. Стояла вже, зимувала. У Кашанах? У Кашинах. А ми у своїй були вдома. А вони в старій хаті, у нас була ловка хата стара і велика. Так приїхала бригада, була така.
Оде Шевченко був, і Заденців, тут у переселенні вони так звалися, вони командували, що виселять. То приїхала бригада та розкрили хату. Розкидали, да? Ага. Кришу зняли і все. А які криші колись були? Солом'яні. О. Да вони стали виїжджати. О. А були такі люди, що казали, що ми тут останемося, хай нас затоплює, ну нікуди не Ні, поїдемо? ні, я не пам'ятаю таких. Бо Не казали, було. по-моєму, за Ось. Старих Глибів казали, Уже що там люди то даже не страшне. то, що люди, а навіть кладбища ж розкопували да вивозили. Да хто ж уже там останеться? Ніхто. Ніхто не остався там. А казали, що привозили зеків, да, розкапувати. Кого? Ну, зеків привозили, щоб Ну. вивозити могилки, так? Ага. У нас так звали їх грабокопателі. У нас знали. І Так, куди це вивезли? В Лашакову гуту, да, частина, і У ще Лаш- кудись поїхали, так? у Лашакову гуту всіх вивозили. І ваших теж вивезли, так? Усі Мгм. там ваші? Мгм. Ні, батьки мої тут померли. Ні, ну а баби, діди Там, потім там. в Лашаковій, так? Ага. На моє матки і батько, і матка. Так були, так звався хутор за трасою Вовчі гори. Та як це в нас лемеші. О. Так там, і зараз оце як поїдь, так там і бугор, там і вишні ростуть, і все сильно високо. Оце видно ще Ага, так матка витиль моя. з цього хутора, так? Із цього хутора. Так там матка все ходила на Вовчу гору на кладбище. А тут у селі ж було кладбище у нас. Так розкопували косточки у ящики і вивозили це в Лошакову гуту. Тут під лісом. Ми їздили на море не раз, і була в нас встреча, тут усі з'їжджалися Це там під дубом. під да? дубом, до дуба. Там коло дуба, де стоїть наш пам'ятник, Акунинський, і стоїть Ошитковський пам'ятник. Так. Ми бачили. Рядом два. Ми ж теж тоді їздили і бачили, що вже були люди, ну ми не знали, що це зустріч була Акунинівців. Зустріч. А потім уже І позвонили, сказали, Глибовці були цей самий тоді. день, так, Ага. розминулися. Так і з ким ми познайомилися тоді. Ні, так ми нікого не застали. Ми вже приїхали, вже всі роз'їхались. Уже А ми не всі. знали, що Там буде і концерт був. Там виступали Глибовці і Одочка Любина сестра. Вона, як мене взяв покойний ж Володимир, мій чоловік, так ми сусіди були, так Галя. Концерт ставили, і наших усі пісні співали. І та Галя так тягла гарно. Ой, А це ви кажете, що всі співали. То я згадала, як ви розказували за маму вашу, як вона теж любила співати, да, і гуляти. Ой, Батька матка, пускав. да, пішли ми туди. Чи храм, чи щось було, не знаю. Так вийшли на двір, Люся й каже, а ми ще одної роботи не зробили. Ольга була Люся. А якої ще ми не співали? А матка красиво в мене співала, і тягла красивенно. Гарно страховище. Так ми заспівали, а там у одної жінки, вона сама Шитковська, да матка умерла, так, вийшли, да рати порозідали, да кричать. Так, а другі кажуть, по тій ковбасі всі плакати не будуть усі. А це ж ми про ваших батьків говорили, і що вони любили співати. А якусь пісню пригадуєте, яка от сама така була для них улюблена? Він учив батько світу цього покойного Петра ж. Що це що із Росії жінка. Ага. Що привезли дівчатка. Так він її учив? Ой, ти Галю молодая. Привезали Галю до Сосника самі. Я забулася, як вона починається. Їхали козаки. Їхали казаки, це батько її вчив. І що? І що вона?
Вивчила? Співає. Співали? Угу. І з дідом удвох співали. А позгадуйте ще трошки, як от ви в школу ходили? Нам, здається, ваші брати колись розказували, що розливався Дніпро, і ото і на човнах в школу, да, була така. Було таке. Пішли у нас щовесни, кажу, з гори вода йшла. А це з гори, це з Білорусі. Що то? О, кажу, з гори що вода пойде. У нас село, тільки де великі бугорі було, а то всі в воді, усе. Да їде пароход, а радіо співає, а в нас же не було ні світу, ні радіо не було. Нічого. Світла висіли. Карасин нам возили. Так святили. Так ми повиходимо, да й слухаємо. Да, один раз уже, я не знаю, в якому я там класі була, пішли в школу, а в нас таке топило було. А через те топило мостик був. Так пішли ми в школу. Так у нас школа, а тоді рядом така гора була, і у війну солдат ховали, пам'ятник був. Так ми ж були в школі, пішли пішки. А корови люди саме весна, так повигонили ж на луг пасти. Так корови прилік, пішов вал води. Деревли, а ми вийшли з школи. Не додому не дійти. У кого там не є, так побрали дітей. А мене любить брат Льонік. Полотяні ж торбочки і книжки ті у торбочці. Так він мені каже, надіває Катю торбочку і мою на плечі. Підкатив штани, як ми. Донес до мостика, до брили. І в штанах там вода була. А дихав, а тоді ми вже трохи ще перенес він мене, а тоді він вже в одну вулицю пішов вправо, а я пішла вліво по сухому. А ви сказали топило, це таке як болотце, да? Топило, чи що воно таке? Топило, оце така канава, як оце у нас одо йде. Канавка. І трохи води, да? Таке. То було глибше багато. Багато глибше. Колись я знаю, і я в школу ходила вже. У нас було багато на хуторі дітей, так звався хутор у нас, вулиця Хуторська. Так ми пішли наші на голосовку навесні голосувати батьки. А хлопці на льоду утопили крутілку і знайшли міну. І крутили там у Аполлонці в тій утопили. Ну, один Толік Маринкин погнав собаку, щоб їх розірвати, так щоб собаку не вбило. Так собака побігла, погнав він, і він на гору поліз туди до усадьби. А ті хлопці всіх і повбивали. Всіх моїх друзей. Це Я в якому класі було, скільки вам було років? Я вже не пам'ятаю. Усі в школу ми ходили. А це ж у неділю голосовка була. Це капець. Було важко жити було. Це ж після війни вже такого багато, да, було, що Да. підривалися А люди, тоді що ти? Поки 7, і ще 4 класи кончила. А як ми в школу ходили? Один день я йду у школу, а Ольга корови пасе, а другий день я корови валку пасу, а вона йде в школу. Отак ми вчилися. Так Ольга 4 класи, да не 4, а теж до 7 ходила. А мене віддали 4 класи кончила, так віддали у ліс корову пасти, корови, лісникові пасти. А я, щоб батько накосив сіна на зиму корови у лісі. А прийшлося вже у школу йти, так я плакала да покинула. І директор вже те заставляв у школу ходити дітей. Так я вже ж якось покинула, да у школу стала ходити.
І скільки ви класів довчилися? 7. 7, да? Угу. Ну, я вчилась трохи грамотно була. А вчителі всі були тутешні, ну, а кунинівські, чи були такі, що Ні, приїжджі? ні. І застря був директор Іван Сидорович. О, де в Старогородці була Ірина Павлівна, це українську мову виложувала, а директор історії географію. А то, не знаю, Ліда Трахімовна була в нас керівником у 7 класі, так вона математику викладала. А там руський язик, як його? Ох, на думці ж витілося. Микола, по батьку не знаю, теж ввечері заказався. Так у нас такі хлопці були. А позгадуйте трошки от про Дніпро. Яким ви його пригадуєте? Яким? Я оце так начекала Дніпра. Ми колись і 1 мая, так нас із школи вистроять. І в нас була така Ольга Семеновна. Вона співала красиво. Так наш фізрук Василь Йовович. Семеновна, запивай. Мовчить. Кажу, Семеновна, запивай, як вона і починає. У нас були ж такі пісні про війну. Ну, співали, я вже позабувала. Це у школі вас вчили, да, таких пісень? У школі. І це в нас стояв хрест у Вакунинові. Оце до хреста доведуть колоною усіх школьників під пісні з прапором. І назад ми там вертаємося від хреста. Трохи не доходили до кам'яної дороги. Як ото ж через Дніпро мост був. Вертаємося знову з піснями. А міст був це до якого року? В якому році його зірвали? У війну наші зарвали мост. Ну ви ще зовсім Бо маленькою ми ж вже були. чималі були, так ми їздили лодками, так такі ж ті стовпи стояли, От моста. дерев'яні. Ага. Опори, да, оці? Опори. Тепер же залізне все до цементове, а колись дерев'яні. Так ми туди доїдемо лодкою, да там черепашки, ловимо унизу ж по Дніпрі черепашки, та й привозимо додому, так матки у чугунах, да то усякі є ж ті поставалися після війни, то такі є то бочка, то ще що-небудь. Варили ті черепашки, так черепашки ті свиням давали м'ясо, а те сушили із черепашки. Да насилу швидкі здавати. А ми питаємо, а що їх робить? По вулиці робить, да все розказували, таке робить. Ото дадуть нам пару рублів чи по 2, вже в торбі однесеш на плечах. А оце в 47-му був же голод, і от як у вас в селі? Це вам 7 років було, ви ж пригадуєте вже? Уже у нас, що ми над такою долиною жили, це ж у батьків, так що, де ото річка чи що, там у нас же считає з того боку, а Дніпра до клуб був, а тоді річка з одного боку, озеро називалось, а тоді топило, а тоді Бовшав. Це де, куди мене забрав чоловік. Туди далі так тяглося. Так що, всяк було. Ото кашки такі, як квітки плавали по воді, так і рвали, доїли. Тоді ж голодовка була, ще в 47-му році. Ну, це ж 47-й, да, 7 років вам, да, було? Ага. Так, побрідемо, то таке купини ж, да, сітень. Так, отак не було не штанюн, що поподнімаємося, да нарвем того, да те б'єлеємо, опять кидаємо. Да прийшла тітка з війни, маткина сестра Ганна. Вона в Києві жила, після війни ж уже прийшла.
Так вона прийшла, у нас звалося це через Астерку. Мгм. Оце сюди, де це ми живемо, степ ми звали. Тітка пішла ж уже з Германії прийшла. Картоплю навесні із бурти вже викидали, досадили. А де гнила, так відкидали. Так тітка поїде, назбирає те картоплі, у людей крухмал робила. Принесе того крухмалу 30 кілометрів до 40. Бо ми пішки ходили. У Астер. І за Кунинова в Астер Астер. пішки. А ще там такі були, його звали Прохором, він був Глибовський. Так ото ті, що казали, бандити якісь виходять, так оббирали. По цій дорозі, поки йшли до Астра? Ага, поки ми вже дорозі йшли. Так забирали гроші, а назад, якщо люди накупить, там заберуть і їжу, в ліс. Взяли до того Прохора, він був Глибовський, на їжунки ходив. Підказали, так його взяли, й поймали. Та й трохи прекратилося. А то, каже, бандити. Це після війни ж таке було. Це вже я знаю. Так. Що ти 30 кілометрів, що ти на плечах принесеш? То цибулі купиш. У нас же пески були, то глиняста земля. А в нас песок. А як там взагалі щось вирощували у тих пісках? Картопля, добре, картопля гарно росте у пісках. І манікропи звали. Ми сюди попривозили, тут звали цей сорт. А що це таке, я такого не знаю. Називалося манікроп картопля. Сорт картоплі. Сорт картоплі. Тепер же всякі є, хто що придумає, те і в нас. Таке, сильно смачно було. Не хватало. 30 соток, 25. По строчкам давали. Сієш жито, сієш коноплі, бо треба прясти, щоб сорочку, і навіть з полотнастого красили дубову в лісі кору здирали, доварили і красили полотно, і шили спідниці, доходили. Оце я добре знаю. Бо мені як пошили нову спідничку, в школу ходила. Корови увечері по загоню біжу додому, а вранці, що сонце сходить, так треба б'яти, до корови вигонить пасти. Б'яти. І води тепер же бутилки, а та й не бутилок було нічого. Так води це захочу я. Так роса то або дощ прийде, так з листочків воду співала. І сьогодні живу. А сьогодні, щоб те чисте було, щоб те гарне було. А сьогодні хімією травить. І все. Оце я це так думаю, і все. Сьогодні, щоб того порошка насипати, ложку обмити. Щоб і миску обмити. Щоб і те зробити, щоб і руки помазати, щоб і все. А колись такого не було. Колись вискочимо, да попадали шовковиці. Так ми збираємо і в толкову їмо. І ніхто їх не мив, не тих рук не мив, не що, а вискочили. І здоровіші були. І здоровіші були. І де обдереш ногу, босі ходили. Я вже була замужня і ходила у ланку, так усі ходили і сапували у ланці босі і все. Тільки знаю по купинах мужики, по таких, де вода, так косили сіно коровам колосним. Так ми тягали того, уже ж ті капиці, тільки по столі.
із лози по столі плели. А самі плели чи комусь, були Самі якісь є майстри? мужики. Самі є. Кожний собі, да, робив? Ага. І ми плив. А оце коли ви переїжджали, давали якісь гроші от тим, хто виїжджає з Давали, Акунинова? давали гроші нам. Ну, і давали ліс. Шихвер давали. Таке на тіє. Вони якось оценяли хату, скільки хата. Всім по-різному, да, Мгм. давали? Не всім, у кого більша хата була. А у нас була хата, це ж як я вийшла замуж, так у свекрухи було 5 дітей, чоловіка на фронті вбило. А 5 дітей, яку вона хату? Хата згоріла. Маленька хатка. Ну, така та як оце, трошки більшенька була. І не вважали, що Печка стояла, а тоді хатка, і столик стояв, а тоді була так від печі груба, і тако стовп стояв. Так там іще ж прогаловина така була, та як оце від двері до стіни. Що кровать тільки встановила і проход до кроваті. маленьке, так. Як уже він мене взяв, кровать ми поставили вже. І оце вони посчитали, не подивились, що 5 дітей, да? Ні, це в свекрухи. А, ви казали, що У моєї матки велика хата була. Да їм вже дали підйомні, у нас так казали. підйомний. Давали. Так і хватало цих підйомних, щоб потім собі построїти нову хату? Не хватало. Ми переїхали, так давно у голові просили грошей, так по 3 тисячі дав нам. Достроюватися, значить, на що вже ж нам треба було. Так ми хутко одробили. Він сказав, треба робити. А, треба було одробляти. Одробляти. Дав 3 тисячі, знаю, ми брали. Так ми здали теля. Да, він заробляв. Вони, старший брат його їх побрав, Іваном того було звати, а мого Володимиром. Побрав, да людям хати почали робити. Да я зробили хутенько. Ну, хоч так, так. Да я на хвилину. А як от люди ті, хто... Да як на хвилину я пішла. По 70 копійок на трудодень. По 75 давали, да по 70. О. Так ті копійки получиш. Зразу свекрусі віддавала, да все. А це їдемо один на Набільське Лугу, 2 роки виїжджали з коровами, з колосними. Так дівки ще беруть уже, да, а це ми купимо те, а те. А мені треба ж отримати гроші. О, ці, що 70 копійок на трудодень. Да свекрусі ж гроші дати. Так я тоді вже... Так вони, це тому, то, та каже, це я понесу Олі, а та каже, я Вані понесу. А у мене грошей. У свекрухи прошу, а вона каже, Вану, тобі треба. А й у мене ж були діти 2 вже. А треба в свекрухи просити гроші, щоб дитяти конфети купити. Бо ми коло магазину на Луг на машину збирались чекати. Так я кажу на чоловіка на цього, ти як хочеш, а я гроші твоїй матці віддавати не буду. І я куплю своїм дітям конфети. Чи бублики, то по 5 копійок здоровенні такі були. Я, кажу, куплю своїм. Так він каже, як ти не віддаси, так і я не буду. Да так і почали ми хазяїнувати. А в 7 класів кончила. Так на Святощині за троячку день рози сапувала. І в Барлаті... На Святощині? На Святощині. Це там, де Київ? У Києві. У Києві? Ага. Ми тоді на Коренівку виїжджали. Так а як це? Утром туди, а... Ні, на Коренівку їх додому їхати, так виїжджали. О. На Святощині якось нас хтось завіз туди. Отаких же після 8 класів.
І баярак такий, таке тепер хлевелуче строять. О. Двохетажний був, спали там, у холоді, у голоді. О. А тоді одочки у тому ударниці, оце де вокзал ударниці. Так отут і на той бок же вокзал, а це потім по ліву сторону, так ми ж уже на мост ходили ввечері гуляти. Були борти картоплю перебирали. 3 рублі день. І наскільки ви оце виїжджали на такі заробітки? По 2 неділі, По по 2 3, а хто й місяць. Коли ще з пущі приїжджали машини до нас у село. О, і чисто брали, же, вербували людей, і посадки садити. А батьки ваші з ким переїхали із Акунинова? І з ким вони жили після переселення? Зуся поїхала ж у Вашитки, вже замуж у Амелянова. Ага. Ольга вийшла там у Акунинові замуж, до чоловік пів добився. І батькові її. А він на п'єці, на гармошку грав, де хрестини, де весілля, там і він. А там, де напився, грає, там і ночує. Так вона після Рождества вийшла замуж, а на Пасху поїхала к пасти у пущу посадок садити. І ще їх, чоловіка. А на батька сказала: а ви, тато, поїдете. Батько на валах робив. Молодший на конях, а старіший на валах. О. А ви поїдете, заберете мою скриню, не шкафу, скрині тої були. Он до мене стоїть нова. Ага, І покажете. хочеш, так я тобі подару. Ну, покажете. Скриня. О. Так, а ви поїдете, заберете скриню, і коні, рушники познімаєте. І кровать. Бо я, як вернуся за заробітків, і к Пасхі, це до Пасхи, так я приїду додому. Так батько і побрав, поїхав. Так це от була Ольгина свадьба, а на другу зиму ж моя. На зиму. Це у Олі в 58-му годі була свадьба, а у мене в 9-му. Угу. А тут на цих фотографіях немає її свадьби, да? Нема Оліної, нема. Ну це ж акунинівські дівчата, да? Оце все ваші, це подружки? Оце мого чоловіка сестра рідна, а це Маруся, вона в її дружках, а це подруга їхня. Ну, це ви дуже похожі з нею. Прям як сестри. Нема. Я би перепутала. Нема її. Вона на 93-му свекруха вмерла, її матка. Це я із свекрухою жила, з маткою. О. Так умерла. І оце ця на 93-му ми їздили в Бобриховать. Посілок Шевченка. Село Бобрик, так це у Андрія Журка із Бобрика. А у їх одно кладбище і все там близько за всім. А це, от я не пригадую, чи на цій фотографії, чи отут теж вони, да? Чи це вже ваша сім'я? Це самий старший брат мого чоловіка своєї, то теща, Ага. а то жінка і то внучата. Угу. І отут оце теща, вона в такому вдіта, це як сарафан, чи як воно називалося? Таке, бачите, таке пошите? Що? Вишита Може, нагрудник? сорочка. Ні, а оце ж як нагрудник Спадниця. називався? Спадниця? А Спадниця. не казали спадниця з нагрудником? Ну, Так. оце те, що отут. Воно все разом шиється. Я вмію шити. Я і свекрусі пошила на те, і матчі пошила То казали, на що це смерть. спадниця, А як да? же? Мгм. Спадниця, так воно і називається спадниця. А корсеток не було у вас таких віддільно? Були корсетки, все чисто. Я віддала Люсі 2 сорочки з Ольгою. Одна певоною, така вишита гладдю. Ви вишивали? Одна виноградом хрестом.
О. І в мене була спадниця, так забрала, так вона вже на Ольгу була мала, так Люся відрізала, до поїздка зробила тільки. Ага, оцей верх, да, одрізала? Ага, оце нагрудник відрізала. Так, а вдівали тільки, якщо спадниця з нагрудником, то вже корсетку не вдівали зверху? Чи можна було вдівати? Корсетка ж була без рукавів. Ага. Корсетка. Ну, а якщо отака спадниця з нагрудником, то ще зверху вдівається корсетка чи ні? Надівається. Надівається? Надівається. Мгм. Надівалася. Я вишивала. Я вмію. Я і гладю вмію, я і цепочкою можу. Я і то крючком плету. І ото на мені кофта, і онде юбочка висить. Я і тим крючком можу кофту в'язати. Уже Клас. тепер А як ви вчились от вишивати, наприклад? Хто вас вчив? матка. Хрещика матка. І гладю матка. теж. Мгм. А ти і кружу, так у дівок покажуть, оце як покажуть, та і те я можу. А ще можете розказати про цю фотографію? Це я дивлюся. Схожі віночки от у дівчат, да? По-перше, де купляли, чи самі робили, чи десь замовляли в Акунинові, чи в Астрі оці віночки. Оце ж Люся, ваша сестра, да? Угу. А то ж не пригадую, як цю дівчину звати. Тоже ж такий віночок. Настя. Настя. Ні, Маруся. Ага. Оце Маруся. А це я Уляна. А це Сестра ж це, виходить. Мгм. Це Маруся. Це могучала яка сестра Мгм. з нашого бобрику. А це Маруся, це вона в її в дружках. А це Уляна. Угу. Так де отакі віночки? Чи купляли, чи самі робили? Я не знаю, де вони людей було, тільки не в усіх. Не в усіх було. Не в Мгм. усіх було. Ходили, просили і брали. І Так. можна було брати чужий вінок, собі на весілля можна було Ага, брати. давали люди. Давали. Це не було якихось прикмет, що Нічого. нічого не казали, так? Я ходила, теж просили ж, і мені так давали люди. Оце цієї Марусі у свекрухи був цей венок. Угу. Так я ходила. Так і венки це ж такі на голову, так красиві ж. Це ж О. восковенькі такі, да? Вони з воску робляться. Жорсткі такі, що його чутно на голові. О. І жичкові. Так жичкові, і ще тут на шиї. Ото. То звалися жичкові, що на Жичкові. шию. А я таких не знаю. М. А з чого це робиться? Ну, таке якесь воно іще, що на шию надівається. Це називається, що венок і жичковий. Хм. А це таке є. А ви не бачили такого, щоб вдівали теж оце така прикраса на шию із бісера? Таке з дрібненького такого. Може, з якимись узорами, може, як воно, плетюнка. Не чули такого? Чула. Вдівали вас жінки? Угу, надівали. Так? Це, мабуть, старші ще давніше, да, такі були? Старші є. А у вашої мами не було такої? Не було. Угу. Не було плетінки у матки. У моїй. Угу. Моя матка теж казала, матка вмерла, так без матки йшла замуж. Так колись після війни поїдять, що люди даруну надаруть, киселю наварять. І що є поїли, да вийшли, да на землі сіли, на землі. У тій спадниці, що покрасили з полотна, то, що наткали у дубовій корі. Так заспівають. А сьогодні хорошо кушаємо, а плохо живемо. Не співається. Не Да. співається. Ну, а вам подобалися ті пісні, які ваші батьки співали? Ви любили ці пісні? А Чи ви я хотіли вже вже. щось таке більш молодіжне співати, таке як по радіо? Я це усядами вже я перед тим і замуж пішла. До нас оце ж ходив і мій чоловік, оце, що забрав мене. І оця є ж Марусі, його сестри, чоловік, і ще там один у трьох, Володя. Так ідуть, а по хатах же колись гуляли, клубу не було. А ми то збираємо, да то шиємо, то в хаті гуляємо, то по очередь на вечірках.
Вечірки казали? Ага, вечірки. Так вони йдуть, да й співають піснею. Над тихою Волгою рекою, де ми сиділи вдвоєм, там твої карі глазки ніжно горели огнем. Володя Путягов. Потягував це той, що співає верхній голос такий, Мгм. так? А ті, що внизу, як називаються? Басували чи Ну, як казали? ти є ж уже басом, а той Басом. гласом. О, Басами глас. сиділи вдвоєм. Послушай, моя дорогая, що буду тобі я казати. Я ж тебе вірно кохаю, я ж тебе думаю, брать. Думав тебе я й взяти, і думав з тобою я жить. Так моя рідна мати, свата тебе не велить. Посватай ми, синку, багачку, у багачки багато добра. Вона приведе валі в пару, ще й вороного коня. А він каже, не надо мені, маму, багачки, не надо багато добра. Візьму я ту вірну дівчину, щоб мені пара була. Бери ж ти же, маму, багачку, дай буде з багачкою жить. А ти поховає синочка, дай будеш весь вік галасить. І це йдуть, і співають. Ми це поїдемо з Свинею, своєю подругою, туди. А її син там у Примі пристав, це ж у посілку Шевченка. Так я кажу, Марусю, давай хлопочих п'єсень заспіваємо. Хлопочих? Ага, ті же. Так, вона тягла. Я починаю. Над тихою Волгою рекою, ой, де ми сиділи вдвоєм, там твої карі глазки ніжно горели огнем. І це сусідка виходить, Марусю, а що це таке в тебе було? А то приїжджала невістка Катерина, так ото співали ми. Я так кажу, Марусю, давай клапоту йде. І це ж Андрій її забрав. Оце, що я кажу, у Венка, у свекрухи брали. Думаєш, А були такі пісні, що оце ви кажете хлопочі, що хлопці співали, да? А були такі, щоб чоловіки от любили співати, ті, що постарше? Може, рибаки співали якісь там своїх пісень? Не чули таких? Колись співали ще таку пісню. Ми були один на фермі, так одна старша із мою сестру була, жінка Маруся. Катю, а ти не знаєш, що це є пісні? Ой, коли я до Києва, що я дорожку знала, доб я своєму миленькому гостинчики стала. Ой, які є гостинчики, 4 орешки. Як не маєш кониченька, прийди милі п'єшки. Ішов милі до дівчини, їхав милі до дівчини, темненької ночі. Провалився, утопився на широкому мості. Провалився, утопився, чорна шапка спліла, а дівчина за козаком бистру річку брила. Брила річку, брила другу, понад берегами. Побачила рибалачок з чорними бровами. Рибалачки, хлопці молоді, вольніть мою волю, вона просить. Закиньте шовков невод по синьому морю. А рибалачки, хлопці молоді, воленьку увольнили. Закинули шовковий невод і милого вловили. Його несуть, а коня ведуть. У його з рота вода лється, а дівчина за козаком, як орлиця б'ється. Ломить руки, ломить ноги, ще й мизинця пальця. Світ сходила, світ блудила, не знайшла красавця. О, да. Матка мене це підем просто полоть.
давай, сідай. Це, І це починає. з мамою ви співали, так? Ага. Матка, оце скільки? Уже донька 20 переспівали пісень. Всякі, у мене там позаписано, у мене зошита А там. покажете, да, потім цей зошит? Ага. Я та й можу їй віддати. Я ж уже усе. А оця пісня, що ви зараз розказували про рибалочок, ви на мотив пригадуєте, як вона? Ага. Ой, коли їде даки дівчиня дорожку знала, до б'яї своєму миленькому гостинички слала. О, які є гостинчики, 4 є режики. Як не маєш кониченька, прийди милі п'єшки. Ти дивись, там уже свят засвятився. Нема. А скільки? Тільки 8 часов. Скоро засвітиться вже. Що ти, так оце поприносим. Це прибежить у нас такий Міша молоко приймав. У нас бетонаж із молоком. Несеш на плечах. До хати перегонить молоко. Ой-ой. Так він бежить і стає, і да це посядемо на бетонах, очередь же. Та своє перегонить, а то своє по очереді. І це та Маруся каже, а ти знаєш оту пісню, Катю? Знаю, так давай співати. А чого ж ми будемо сидіти так грітися? Ой, усього. І матка. Я забулась якусь матка, теж пісню. І я так сяду ночу, не спиться, усі пісні подумовую. Думаю, це така. А ну дай сюди. А дивіться. Я да, сама. да. Розберуся. А давно ви почали оці записувати пісні? Лілія, це ж ми виступали, так я й записувала. Це тут уже у Кашанах при клубі, да, ви співали? У клубі. Так, а пісні, які з мамою ви співали, ви сюди записували? Є і маткини. Є. Оде ми співали. У себе оде даже виступали ми. Це я маткиних шукаю. А чого ти не чула? Стоїть дуб зелений, ще листям каліше, ще й біла берета шумить. Пораджу казаче, що маю робити, коли моє серце болить. Ти мене не любиш, ти з мене смієшся, а я полюбила тебе. Так будь же ти проклятий, люби собі другу. А я піду десь утоплюсь. А я утоплюся у тій же криниці, з которої воду береш. Ти прийдеш до неї воду набирати, і там моє тіло знайдеш. Знайдеш моє тіло, згадаєш про мене, згадаєш про нашу любов, згадаєш про наше з тобою кохання, коли вже ми стане за мною. На горі хатина, на горі біленька, козака до шлюбу ведуть, а тую дівчину, що вчора втопилась, уже в домовину кладуть. Кладуть до вгамину молоду дівчину, а мати голосить, кричить: доню ж моя доню, що ж ти наробила, як буду без тебе я жить. Прийшов я на цвинтар, а там цвітуть рози, це ж уже жонатий він. Прийшов я на цвинтар, а там цвітуть рози, і там моя мила лежить.
Устань, моя мила, устань, чорнобрива, як буду без тебе я жить. Не надо мені, милі, нічого мені не треба, і вже ж моя душа не болить. Прийдеш на могилу, посадиш калину, дай будеш дає ходить. Да колись оце цього сина мого, дочка і син були малими дітьми, так у мене ж тут жили, хоча я й на фермі робила. Тягала з лісопета їх на ферму, поставлю телячу клітку, пускаємо у кошара, у те в сараї. Кажу, стійте коло стінки, щоб корова не зачепила. Ого, і стояли. Так воно це співаємо, так, а покойний мій чоловік каже, Сережа, співай, прийдеш на могилу, настереш капицю, та й буде дає ходити. Ой, усе вони з нас сміявся, а він тягне, а я грублю. Да це бабу, давай крепче, що ти помалу. Ходить да каже, ну що то ти з ним завела? А я кажу, ну треба ж якась розвага. Дівка старша так забрала в школу, а його вони ще до школи. Оце ви казали, що це ви з братами, да, тут на фотографії. Який це рік приблизно? Отут. Дай. Ну так приблизно я скажу. Це ж вони були, це Митя і Іван сидять, а ще Петра не було. А це Люся стоїть. Це ми в сусідки в своє. І це ж я у вишитій кофті, це сама й вишивала. Оце в такому віці вже собі вишили? Да, кофту. І то, як воно, не проста же та біла калінкур, а на той, ото як воно, штапель. Так оце вишила собі кофту. Ну клас. Я б ніколи І не подумала. юбочка, і шлейка між у мене. Ти роздивися. А юпочку хто шив? Мама? Ні, юбочку у швачки шили. Угу. Так я хотіла спитати, от у вас народилися братики, сестрички були, ви їх нянчили? Ну, а як же? А якісь Ми пригадуєте такі? Ми ще з Олею не таке вийти. Матка йде на роботу, а ми трохи з Ольгою були. І ще ж дітей не було, тих малих. Дівки, меліть, мельниця ж ота, що крутить отако, самі. І Жорна палка, такі, і там прибита до того, до бантини. Бо хліба нема, треба хліба напекти. Так ми з Олею мелем, да треба тричі, щоб м'яке було. А ми двічі половину, третя є, із налоли, а половину підмішали. Матка приходить із того з роботи, подивилася рукою так, муку. Дівки, а що це таке? Оля на мене дивиться, я на Олю. О. Дівки, що таке? Я вас питаю. І так і ми сказали, що половину третій раз мололи, а половину змішали, щоб не молоти. Ого. Ну що я в школу то це ходила, а вони це ж такі малі, що в школу не ходили. Так, а ви здумаєте, як от, ну такі забавляночки, може, чугикалки, там чук-чук, там, не знаю, наловив дід щук. Казали таке якісь маленьким? Малі? Ну так, да, щоб з маленькими дітками як забавлятися. Ми чукали їх. Ми по сраку дамо, да їх почукали. З Олею. Це ж уже хлопці стали після війни, матка. Батько прийшов. Батько прийшов у 45-му, чи вже начало 6-го. Батько. А тоді вже це народився Митя аж у 48-му. Не Люся. Люся народилася у 46-му, а Митя у 48-му. А Іван народився у 51-му, а Петро аж у 54-му.
То це вам уже було 14, так, виходить, Мгм. як він народився? Уже ми її добре чукали. Уже я вишивала, сиділа. О, і моя товаришка. Оця товаришка, ну я з нею, оде з самого у краю. куточку, та, там. Угу. Так ти, дівки, ідіть із хати. А матку вже не рада запитувала. А тоді вже дівки, йдіть у хату. Ідіть, вже дитя кричить, Петя кричить. А співали, ну, щоб дитина заснула? Якісь Співали. Це... Ай, ну люлі дитя спать, а я буду колихать. А як вона на мотив співається? Ну, це ж не віршиком розказується, це ж воно приспівується якось. Колись у мене народився Андрій, так ми захотіли в клуб. Близько клуб у нас був, і спокійним. Пішли в клуб, а свекруха про людям розказує. Не дають Андрія, щоб з нами спав. Якась парам, а мій милий качегарам. А машина парує, а мій милий гарує. І це свекруха Владки. І ми з Грубою там, і як полик такий, столець стоїть, он де ми зараз там той стоїть. О. Приспівує, Владки ляпає, а він танцює на тому столику. А ми стоїмо у сінцях. Не у веранді, а в сінцях. Бо в їх така хатка була, тоді сінці, напал перебитий каморка. Це і все. Кукурудза їздили пехою, обгортували, щоб корові тепло було із надвору. Загато так поробили. Так я кажу, слухай, Андрій, чи той Володимир, саме приспівує, а мій милий парам і в лапки, а мій милий качегарам, а машина парує, а мій милий гарує, свекруха. Ой. Або якусь пісню, то надумаєш, що їм співаєш, аби щоб заснути. Так, а от у колисково не здумаєте, як вона співається? А про котів не співали? Що котику сіренький, або ой, ну коти два, Ні. сірі, білі обидва. Ні, не чули? Ні. Або про гулі, що налетіли, ой, ну люлі, налетіли гулі. І це є не співали ми. А ви не згадаєте, як от маленькими, може, щоб дощик ішов, не казали, що їде дощику, зварю тобі борщику? Оце таке я знаю. А як там далі? Уже забула. Ну, це дітками, да, ви бігали, таке казали? Угу. А про сонечко, що віді сонечко? Сонечко, ваконечко. Іди дощику, зварю тобі борщику. І кашки в тарілочки, і миски, і того борщику, і блінчика на тарілочку. Хто це вас фотографував, оце дітьми? У нас колись їздили фотографи по селах. І фотографували. А тоді фотографії привозили. На другий раз уже приїжджали, Ага, так? на другий раз вони. Вони пофотографують, а на другий раз і ото воно свекруха в краю. Хай засвітиться, а тоді ото він і я. То ми в Київ фотографувалися. Нас фотографував кум. А оця фотографія, це теж приїжджав фотограф, так, в село? Да. Це в якому ви класі тут приблизно? Не здумаєте? Я вже не пам'ятаю. Це Галя. Це вона в мене була старша, як я замуж йшла. Ага. Це його двоюрідна сестра мого чоловіка. Ну такі вже пуддівки, як то кажуть. Вже такі дівки бігали. А зі скількох років вже казали, що це дівка? Що вже все, не дитина? Це года і порізана. Десь із 13, з 14? Дівка тоді. Це вже дівка, да, називається? Якщо в 13, в 14? Чи ні, чи ще пуддівок? Дівка, знаєш, як менструація піде.
Ну це ж може бути і в 11, і що, і вже казали, що дівка? Мгм. Да? А як же? Уже ж. А от оце на весіллі, що світилочки дівчата, то беруть таких менших дівчат, да? Світилочки менші є. Світилочки, я знаю, цьому таку, і ще й меншаю. Колись маткини родичі женився Олексій такий, я була світилкою. Держала свічку Угу. під вільцем. І це треба, щоб була іменно дівочка, да? Дівочка. А як? Дівка не може. Дівка це вже йде в дружки. Ага. Ага. А мала світилочка. Світилочка. Так я держала свічку. А це світилочка, вона все весілля держить свічку, а тоді віддає молодим, да? В неділю ввечері. Угу. Де є усе, вони сидять там на посаді і те, а я свічку держу. А свічка одна чи дві свічки? Одна. Одна, да? Одна. А ще чи робили, може мама робила, або ви молодшим сестричкам таких ляльок, знаєте, як ото, ну, з хусточок, чи може якихось там Ляльки ляльки, так. робили А з ми. чого, як робили, як замовили? Ну як, заматували, тряпки береш, там якісь не дадуть рукою хусточки, бо й не було тоді. А таке порвати, таке намотаєш, а тоді таке кругленьке зробиш і напнеш тряпочкою, хусточкою. О, у куклі гуляли. Кукли. А замотували так, як дитинку, чи робили Ага, таку, як ага. дівочку, ні? Ні, і було й таке, спаднички шили, уже самі голкою. Клас. І з тряпочки спадничку пошиєш, уже, да надінеш на ту тряпку. Це тобі вже дівочкою напнеш хусточкою і в юпаці. А якось на обличчі малювали щось, не знаю, очі, може, там ротика? Уже після ми малювали, а як ми були, то не було такого. Просто тряпочка була і все. Ага. І напинаєш, і це дівчинка або хлопчик там, і гуляєш. Да колись дере, Люся рвала щось, якусь тряпку вирвала. А матка в хаті, вона на печі, да це і рванула. А матка каже, котра то там дере? Дер. Коли б там нас по серцю драло, що щось дерете вже на куклу. Отдирали щось. А тоді мовчить Люся. А тоді після вже матка щось таке розривала. Так вона каже, сидить на печі, так каже, дер, коли тебе по серцю драло. Так матка завжди споминала, і вона зараз споминає Люся. Матка на нас вже кричала, щоб нічого не рвали на тряпки. А ще розкажіть, будь ласка, оці дитячі фотографії, просто хочеться уявити, в які ігри ви гралися. Ви згадували про таке, як м'яч, тільки я забула, як воно називається. Апука. Як? Апука. А з чого воно робилось? І з чого? З тряпок. Як, змотувалось чи зшивалось якось? І змотаєш, отак мотаєш, та як ото нитки у клубок мотаєш. О. А тоді це тряпок накрутила, а тоді що вже таке береш, щоб ціленьке було, не порвати. О. А мотала. А тоді голкою зашила, щоб було кругле, і апука називалась. У курчата гуляли. А про цю апуку розкажіть, якого вона була розміру? Невелика така, так? невелика. І в що нею грали? Якісь були спеціальні ігри, щоб от неї грати? Ну, ми грали у апуку, так це тепер гуляють у м'яча так само. Ну, у м'яча по-різному гуляють. Які це правила? Як треба гуляти? Ну, якось ми били, вибивали. О. Це багато дітей на дві команди діляться, так? Ага. А ще у курчата гуляли. А це як? У класи гуляли. А про курчат розкажіть. Курчата так ямок наробиш ямок.
Ямок у піску. У песку. У піску, так. А тоді качаєш. Уже куди вкотиться оця жапука. А, оця пука. Куди вкотиться. Куди вкотиться? А там уже ж розподіляють, що де курча, де нема. У кремехи гуляли. Ото назбираєш каменючок. У нас же Саша була, так каменючок назбираєш, щоб кругле було. А дивіться, я ось привезла. Чи отакі більш круглі треба, чи отакі пласкенькі? Оце за це треба, щоб кругліше було. Отакі, так, краще? Щоб і за це кругліше. І ще круглі. Ага, кругліше. Он де в мене можна назбирати із того у дворі, із цегли. Кругленьких таких. Так, а з цегли це, мабуть, треба обтачувати, да? Робили таке, щоб були кругленькі, обтачували? Да, було й таке кругле й не кругле. Щоб таке кругліше ж було. Щоб у руку не різало. Угу. І гуляєш. А як гулять, покажіть. Бо Уже- воно всі по-різному показують, дуже уже цікаво, як у вас давно. було. Це в кремехи. А, тут незручно, да? Це треба, мабуть, на землі треба було сидіти, да? На землі А гуляти? як же? Отак. Треба, щоб Один підкидати, підкидаєш, а другого хватаєш. А тоді цього кухватили, цей у руці, а цього підкидаєш, а цього знов хватаєш. А як не вхватиш, так це ти змилила. змилила І змилила. і переходить хід до другого. Ага, до другого. Ага. Оце такого. Так, а откидати не треба? От ти одну зловив, не треба ту откинути, яка була перед цим. У руці. І всі 5 треба, щоб були у руці. Да. О, це важко. Мгм. А якщо, а було таке, що там по одному треба, тоді по 2, тоді по 3. Один підкидаєш, а 3 береш. Було таке? Я вже забула. Це знаю, що ми в Кремехи гуляли. А це тільки дівчата гуляли, чи хлопці теж? Да й хлопці гуляли. От як у Михайло у мене живе рядом, оце, як виїхали, так. Ото перехресна дорога. Мгм. Так його хата із лівої сторони. Тому і кум Михайло. Так, і він добре грає у Кремлі. Оце ми, там же 3 хати у нас під Лазою було, на таке, наче островок. Так ми це він і я. А тоді на хуторі там хлопці, однокласники, старші, хто збереться, той гуляємо. І могло бути багато дітей, да? У нас було багато. А як вибирали, хто починає першу гру? Хто захоче. Ну, якось, може, рахували якось, чи якось же ж вибирали, хто перший? Хто схоче. Так, а якщо всі хочуть, як вибрати? Ну, да. Це ж діти. Одного ж когось. А може таке ви чули, що котилася торба з високого горба? А в той торбі хліба палениця, кому доведеться, той буде моритися. Так це ж у хаті, як у кота гуляєш. А як це у кота? У кота. Очі заплющуєш, а ти і ховаються в хаті. Ну. А тоді ходиш, очі зав'язані, ходиш, робиш. Як поймаєш уже той кут, а ти ховаєшся. А як не поймаєш перший раз, другий раз шукаєш. А колись вже більше були, так у сусіда гуляли. Оце позбираємося, що вже чималі були. Що вже... Оце ми у 6 класі, а це мій покойний був у 7 прикладом. Або ми оце в 5-му, вони в 6-му. Це вже ми на вечірки ходили шити і кружок в'язати. У 6 класі? Ага. І в 7-му. Бо я ж тобі кажу, 7 класів кончили, уже я на Святовщині рози сапавала за троячку день. Так оце беремо і у сусідок гуляємо. Оце купить мій покойний мене. Купляли ж. Хто кого хоче. Як це? Із Як це дівчат. купляли? А так, прикладем, я тебе хочу,
чи там мужик хоче, чи той хлопець дівчину. Постілі. Купляю. Дівка віддільно зразу, а хлопця віддільно. Підходиш, кого купляєш. Кого він хоче, то вибирає, купляє. І так вже ж попарувалися всі. А тоді вже ж питаєш по порядку. Кого ти купляєш? Прикладом Галю, чи Олю, чи Маню, чи... До це колись ми підемо до покойного Володимирової сестри, все там гуляли. Так. Він мене купить. Це попругою ляпають і зб'ють його, а він не продає. От хоче другий хлопець мене купити, а він не продає мене. Скільки ж уже там, якось інтересно так теж було. Що скільки вже, чи 5 там ляпасів, чи 6 вже попругою били. Попруга та, що у штани затягували мужики колись. Як пояс, так? Пояс. Воно таке плетене, так, виходить? Чи ні? Ременець такий, із ремня. Он де в мене є у васиних штанах і рементові. Так, оце б'ють, і хто кого не продає. Ой. Так, а продавали просто як на словах, чи щось треба було дати? Нічого, били. Били скільки За удари, так? Скільки ударів там. Ого. А ми колись ще індика робили. Оце ж є у того ж, у цієї Галі, де ми все гуляли. Так, і зробили індика. Деякі стягли того індика з полика. А з чого зробили? Як? Ну, там всякі хустки, да всяку всячину, що й хвост зачепили, і все чисто. Уже я тепер би його не зробила, а коли вже робила. Деякі стягли, та й Галю, що Валя була, вони у Синяк переселилися. Так, і зробили, да стягли того індика з полика, а та дівчина стоїть і жиє, і пісяється. Ой-ой-ой, а тут хлопці, окна ж відкриті. Занавісок не було. Так поприходимо гуляти на вечірки. Так і скидаємо теплі платки, да окна запинаємо, щоб не видно було. Так коли це ж у цієї Галі гуляли, так сказала їй матка Палашка звати, я прийду, тільки будуть хлопці, так я повбиваю. Вона прийшла. Ну, ми ж усіх не впускали. Ми кого хотіли. А кого не хотіли, ми то не впускали. А які колись були? Соломою крите. Криші не було в сінцях і в тому. Так улазили крізь стріху, або полізу вверху тож, димар. Так туди щось положить на димар і зверху, хлопці. Що назад затопить жінка п'єч, так дим не йде, да все в хату. Ой. Так оце на вечірках, виходить, що не було дорослих? Угу. А не було такого, що... Ага, так та жінка й каже, я прийду, так я дам. Вона приходить, а ми там опустили собі хлопця, вигуляємо, а ти є під хатою. Вона приходить, аж такі хлопці. Вона за кучеру до одного грішок потягла, він легалетки переселився. Ой, пробила голову. Ого. Пішли в школу. А тоді, тепер же так, учиться, не учиться, перепхнули з класу в клас. А коли вже такого не було. Остаєшся, доучуєшся. Да в нас як наставалося, так і одочки вже померли вони. І з 35-го року були. І всі в одному класі, так? І всі в одному класі, і хлопці великі вже, і дівки великі, такі, що на вечірки вже в спідницях ходили, а ми малі.
Да пошли ми з цією товаришкою, що він те нахватав. Да, на Вовчу гору, щоб учителька не бачила, куди келе давати, там да засівати. Так, було діло. А от ви згадали, що ховалися, да, що не можна було ні колядувати, ні щедрувати, то таємно ходили, да? Так? Ага, то що нас кричали на нас учителя, щоб не ходили. О. Так тепер, щоб не давав, а щоб 50 рублів, да 100, да 20, це 20 не гроші. О. А колись 5 копійок ніхто не давав. Скибочку хлібця, і у кого є кришеничок сала. А ні, так отак жменю бере сонячнику і насіння, що тут воно видно, а тут нема нічого пусто. Наче Оце дає в багато, торбочку повну набирає, піде у сито набере. І це туди в торбочку, а воно нічого не впало. А прийдеш вітруси, сонячники, хліб там і все, той хлібець і поїси. А в скільки років приблизно можна було вже, відпускали вже батьки щедрувати там дітей? Дуже маленьких відпускали? Маленьких відпускало. Ну, Ми скільки? ходили, 4-5 років вже ходили? Уже ходили. Мгм. І коли вже і якесь отак, зелена неділя, це Пасха, це Рождество, ходили колись з пирогами. Рождество Так. на другий день, Пасха на другий день, зелена неділя. Це ж зелена неділя в неділю, а в понеділок була Троїця. Ходили з пирогами до хресного батька і до матки. Ідеш, несеш пирога. Вони вже там то сонечку, до конфетика, до всього того. Дадуть уже ж тобі. Це я вже сходила з пирогом до хресного батька чи до матки. А згадаєте щедрівочку? Така, що на річці на Ордані? О, Отака. оце вона. Ага. На річці на Ардані Матерь Божа зібрала. Ісуса Христа співаючи, казала, де взялися янголята, взяли мене на крилята, да й понесли до небеси, а небеси розтворились, якось. От Всі уже святі. А святі поклонились? Ага, а святі поклонилися. Дай Боже вечір добрий, ще й періодовий. Як не винесеш пирога, виведи в Лазара на зелений морог, відб'ю йому рог. Так ми все ходили до одної, а вона не виходила і не дарила, а співаємо. Так ми тоді, що в дядька, під окном ямка, дядько вкатився, і скрути. Дядька, під окном ямка, що дядько скрутився і в ямку вкатився. Не виходить віра. Ми її знову починаємо, що в дядька, під окном ямка. А дядько скрутився, в ямку вкатився. Співаємо, поспівали і пішли. І так і не вийшло. Ні. А оця, що про Йордань, як вона на мотив? Що й на річці на Йордані Матер Божа крилів, Алла Ісуса Христа співаючи казала, де взялися янголята, взяли мене на крилята, да й понесли на небеса, а небеса розтворились, Ісусу Христу уклонились. Дай Боже вечір добрий, ще й переведовий, як не виведеш пирога, винесу в Лазара, на зелений морг, відб'ю йому. Ой, було діло. Ще ви казали, що в школі сварилися вчителі, да?
А якось У наказували? школі таке було, що в нас Ірина Павлівна була, вона українську мову вела. А Миколай, якось по батьку його забулась уже звати, руську мову вів. Так її ніяк не слухали. У нас такі хлопці бойові були, що вона то піде до директора, уроки зарвуть, піде до директора, я не можу зимі. Не справляється. Так. Воно ходить, Іван Сидорович, директор. А це що таке? А ми її нічого не робили, хлопці. І все. А ми ж не скажемо, що це той і той. Ну, А так. вони грають, так і роблять. В общем, вона була тиха, спокійна вчителька і все. А для їх треба було. Так, а вона сварилася за щедрування, за колядування, чи ні? Ну, не розрішали, сказали, тільки побачимо кого. Угу. І що тим дітям буде? Не А виганяли чого ще з не школи? було. Нічого не було. Просто сварилися і все. Ага. Наказували ж нас, щоб не ходили, щоб у школу ходили. Та й все. От маткину пісню я знайшла. Ніч темненька я, боюсь додому йти, а милий мій розсердився, не хоче провести. А я потім він обдумався, каже, проведу. А я йому відвічаю, сама додому йду. Ото маткина пісня. То матка мені її співала, я вже забулася, співала. А от як весна приходила, от сходив сніг, було таке, що дівчата кудись там виходили на підвищення якесь, на горб, не знаю, так, щоб погукати весну? Ну, покричать, може, погукать. Ні, такого не пригадуєте? Я ні. Не бігали? Може, мама розказувала? У нас, я не знаю такого. У нас, коли ще як наводнення йде, так корови гонили в ліс, і люди лодками їздили, корову дають, і по очереді пасли кошару загородить, і там корови. А тоді вода спаде, тоді вже додому гонили. А не чули такого, може, мама розповідала, що вони веснянок співали? Ми Веснянки. співали, я забула вже. Не здумаєте? Угу. А таке ще нам розказували, що причаровували хлопців, дівчата, закопували кашу. Не У робили? нас колись оце Андрія праздник, оде скоро буде, Ну, так. Андрія. Так на Андрія псівалися. Це як? Ну, бере сім'я із канапель. Тепер же нема канапель. Ну, Це ж наркотик. А коли же сім'я, і навіть поджарували лузали замість соняшнику. Бо не насадиш же багато соняшнику на житті Ну, да так, на так. просі. Да десь ще щось посієш. Так те і лузали сім'ї. Так сім'ї береш, да вузличок, да в чобот, да йдеш гуляєш проти Андрія. А та й приходиш. Так я ніколи не забудусь. Ми останній раз вже не з цією товаришкою, ця замуж вийшла. Ага. А я ще й там Оля, так через поле перебежимо це. Так Оля й каже, будемо обсіватися. Кажу, будемо. Ми то сім'я в чоботи, вузлики, позаматували там у тряпочку, да в чоботи. Да й пішли, гуляли. Поприходили, кажу, мене ночуватимемо. А вона до сестри. Вона сама із Саракашич, там теж так називалося хутор. Так вона витель. А сестра вийшла замуж сюди в Акунинов. Ну, ми це гуляли, так вона жила у сестри в Марусі, так каже, Катю, будемо обсіватися, так давай сім'я ж уже, да підемо в клуб. Погуляли, прийшли обсіватися. Так. А хлопці папа бігали.
давайте ми вас порозваємо. Порозваємо. Так ми повтікали додому. І прийшли, і попсівалися. А як це обсіватися? Покажіть. Ну, прийшли додому. Так. А не було ж фундаменту колись. Призьби. Із землі. Землею хата. На стовпах і землею обхідана. Називалась призьба. Так. Хто плотами плете, а хто так. О. Ну, заходиш туди на угол і сію, посіваю, там приказуєш уже, що приснись мені, там уже хто там, і те жених. О. Ми її попсівалися і полягали. Так, а треба брати з цього вузлика, да? А із і того куди сипати? вузлика? А куди сипати? Отак на себе. Через себе, да, перекидати? Мгм. А скільки разів? Поки приказуєш? Тричі. Тричі треба. Ага. Мгм. Ну, так ми попсівалися і полягали спати. Так мені покойний приснився. Якийсь так рив був, і він такий полосатий, то колишній. А тепер нема тих костюмів, що колись були. Мгм. Стоїть він і прив'язує чорного коня. Ого. А ви тоді його ще не знали? Чого? Я його знала, Знали, ми ж так? гулять ходили вже. А ви про нього думали, і він вам приснився? Чи Ні, хто кому присниться. ну ви не зустрічалися ще, не планували Ну, нічого? Ні, нічого не було ще. Він мене йшов із свата, таке, і цього я не знала. А ще Ну, і можна все. порозпитувати, оце на святий вечір. Треба було, щоб кутю варили, так? Кутю. Що ще, крім куті, варили? Варили груші і яблука. А узвар треба було робити? Ну, це ж узвар називають. А, груші, яблука – це узвар. узвар. називають. Ага. А борщ? Борщ постний. І оце все ставили на покуть чи Ні, Ні? одну кутю. тільки кутю? Кутю. А ще нам казали, що Кутя, підстеляли... йди до покутя, уже твоє врем'ячко прийшло. Кутя тричі, іди на покутя. Уже твоє врем'ячко прийшло. Це мати приказувала? Ти ж несеш і не голою рукою. У рукавицях несеш кутю, горщику чи чугунчику. І от туди на угол становиш на столі. І щоб було сіно на сенці. Поставила на кришечку хліба трошки і на хліб сильки. Трохи. Драбок. Ага, і більше нічого не ставиться. Нічого. Оце кутя. Ага. А кутю хто як і зварить. Тепер же то узюмки дай, то всяку всячину. А колись у кого ще колись і мак сіяли. Так мачку людина, чи чого-небудь. Треба було натерти, так? Ага. Ми колись терла якась матка мак, що ще то пампушок напечем. Тепер блінчики звуться, а ми пампушки. О. Ну, а коли ще тітка це ж шукала того Чорнобиль, Чорнобиль. Угу. так казала ладки. Угу. Кожне по-своєму звалося. Ну так. Так матка якась нам не очимано той мак м'яли, якось качулкою. Крутить, що наче білий, наче молоко. О, а тоді мачаєм та й пампушкою це таке діли. Угу. А оце на святий вечір, оце дуже гарно, що ви розказали, оце що приказується, я такого не чула. Яку? Оце що кутя. Кутя, надіваєш рукавиці, Угу. береш цю кутю, Угу. а впечеш вона вприє ловку. Я тепер не залізу на піч. Так, а оце я хотіла спитати, як на святий вечір, чи ходив батько, може, або діди ще, може, ви пригадуєте, Мороза кликать? Не чули такого, що Морозе? Кутя, йди до покутя, вже твоє врем'ячко прийшло, це кутю несеш. Ага. А тоді в нас сусід було руже, так і ще й стріляв. Сусід? Стріляв Ага. із ружа. Мороза прогонив.
Прогони в морози. Мороза Ага. прогонив. Тобто у вас мороз не звали, Ага. да? Не іди куті єсті, да? А Ага. проганяли. Мороз, мороз, іди куті їсти, мороз, мороз, іди куті їсти. А тоді, що сусіду, то тільки от я не знаю, це ж 3 куті. От я не знаю, чи на багато кутю він стріляв, чи на одну кутю тільки стріляв сусід. Ну, то, мабуть, уже на третю. Тож на Мгм. першу звуть його, та? А вже Мгм. на останню вже проганяють. Проганяють його. А не було такого, що кутю, оце як уже поїдять, то треба було підкидати до стелі? То до стелі знаєш, що підкидають? Коли корова тілиться, да молозиву напечуть, у нас так звалося. Їх подоять перший раз. Мгм. Так напоїш телятку, да коли ж телят вже не поїли, так тепер, а колись під корову підпускали. Оставляли молочко і підпускали. Так молозиво печуть. А тоді як сядуть їсти, так то перший візьме до рота, а той підкидайте, ой, щоб отак плягало телятко в кошарі. І треба, це хтось один підкидає, так? Мгм. А щось треба було приказувати? А я не знаю, що Не пригадуєте? приказували. Угу. Щоб так телятку Щоб- плягало, це я Ага. добре. Ага. Ага. А ще теж таке нам розказували, що оце ж на святий вечір виходили лякати дерева, що якщо не родить дерево, то треба Мгм. постукати там сокирою, може. Робили такого? Знаєш, що, Іра? У кожному селі по-своєму люди робили. От там сильно робили до всяких приказок, до всього Закарпатті. Там в Закарпатті тепер і Новий год стрикають, показують. І все чисто по телевізору. І приспівують, і мужики передіваються. Ми колись теж Новий год так попередівалися. Це ж я з цією подругою, що корови доїли, що кажу, сліпа тепер. Так є Новий год справляли. А в кого перевдівалися? Попередівалися, то колись були хутрянки, юбки, да, оце ж ті корсетки, що тепер звуться, в нас катанки звались. Катанки? Катанки, А оці хутрянки це як кожушки, да, такі? кажушки, Кажушки, ото ага. хутрянка. Так вдівалися просто в таке, ну, Ага, як ви кажете. всяка, або у мужичу одежу передіваєшся, там мужика і жінка зробиться, жінка мужиком. Так ми Мгм. колись ходили до своїх же, до тих дівок, що корови доїли. Так до одної прийшли, да постукали, так очинила і подарила. А треба ж до другої пойти. А Ну, щось, а а щось снігу було. розказували? А снігу сильно багато було. О, так ми взяли, да, поперекачувалися. У снігу. По снігу поперекачувались, прийшли, да та є збудили. Ой. І до мене колись з гармошкою приходили. А ми теж ж ходили. Да ще я й ту торбочку носила, хто дар давав. Да й горілку ж А. давали. Так я ту торбочку носила. Так ляжу, це, як у хату вийдем, то вони ж там по хатах да те. А я кинула торбочку, лягла долі, і торбочка під головою, щоб нічого не вкрали з торбочки хазяєва. А не перевдівалися у Василя і Миланку? Не чули такого? Передівалися. І казали, що це Василь Угу. і Миланка. Угу. І ще це ж на того, на Масляної, колоду тягали. О, бачите, здумаю. Варили вареники з сиром і А. колоди тягали. А Колоду. кому прив'язували цю колоду? Ти до мене йдеш і втягуєш паленяку. Притягла колоду, вважать мені тобі треба. О. Це будь-кому можна було б її Будь-кому, прив'язати? будь-кому. А якщо А людина в там нас не... у Вакунінові не було, колоди не тягали. А тут А тягали. тут тягали. колоди. Угу. Да, це ж бачите, дуже відрізняється, виходить. Ну, у кожному І селі весілля, да, по-своєму. відрізняється. Да. Мгм. У нас колись як заведуть весілля гуляти, так цілий тиждень. Тепер увечері пішли, оце ми, віддавав оце цей мій син,
що це ж воює. Так дочку, ну ж погуляли. І все. На завтра вони вже в путешествие поїхали, він повез машиною на самоліт. А ми, і цей покойний, батько хресний був, це цей, що мій син умер. Так ми у тещів його переночували, да вранці повстали, так вона дала нам снідати. Да ми, що ми, будемо ждати, поки він вернеться і посадить там, щоб поїхав у путешествие. А те ми поснідали, да й поїхали додому. А він вже коли приїхав, да там ближні вже які є, бо ті ж усі пороз'їжджали здалеки є. Оце таке, зануча доляр. Да. А в нас колись у Акунина свадьбак іде так цілий тиждень. То кури, то ще щось придумають, то молоду, щось молоде роблять. І цілий тиждень гуляють. А з якого дня починали оцей тиждень? Це У нас короваї колись печуть, да? починалася свадьба у неділю. Це уже ну, саме весілля. А Саме. до того ж, там, коли короваї печуть, це в який день все починається, оця вся підготовка? Ну, прикладом сьогодні. Сьогодні караваї спекли і все, а на завтра вже й свадьба. А скриню коли перевозили? Оце, що ви На казали, завтра, що- Ага, у неділю, в понеділок. понеділок. Мгм. Їдуть по скриню, Тобто везуть це скриню, утром- приданки, Да. жанки, танцюють на возі, коли же возом. Ух. Коньми чи валами Мгм. везуть скриню. О. Так Клас. танцюють крім скрині. Ми колись у Вашитки так скриню везли ночі. Так ото це є мої троки. Мого чоловіка брат, і я, і він. І він же на конях у мене робив був. Так коньми возили у Вашитки лучше скриню. Їхали. О, і аж крізь дуба. Із Акунинова 9 кілометрів крізь дуба в Вашитки на вишеньках вони від краю тут жили, від лісу. А чого вночі? Га? А чого вночі везли? А що ж ми на завтра вранці будемо ту скриню везти? Вони молоду забрали да поїхали, а нам треба скриню везти. О. Так ми й повезли втрох. Їдемо, а в лісі луна йде, а ми співаємо. Усе це Іван, його ж брат любив пісню «Розкопаю гору». Ой, це Раз. дуже гарно. «Розкопаю гору, да посею я рожу». О, не вродила рожа, бо невірна сторожа. Вітер повіває, рожу розхиляє. Рожу розхиляє, бо батько дочку лає, да гулять не пускає. О. А мати горе знала, і дочку гулять виправляла. Гуляй, моя доню, поки молодою, а старою будеш, все ти забудеш. Таку пісню. А як вона Так, на мотив? Заспівайте, Усе будь ласка. вон. Заспівайте. Розкопаю гору, ой, розкопаю гору, ой, посею я рожу. Не вродила рожа, ой, не вродила рожа, бо й не вірена є стара рожа. Моя сваха Ольга так тягне, що є то красивину, це бачина теща. А це каже, що ж таке балакає? Ой, свахо, а я такої пісні не чула. А я кажу, а ми ж Люсю возили, скриню так співали. О. Так везли, що і забули. Ай-яй-яй-яй-яй.
А ще можна попитати вас за Зелену неділю? І чи щось розказували за русалок? Чули ви? Може, лякали русалками? Або може, ну, Знаю я, ми проводили русалок. Наплели венки із квіток. На дорозі нарвемо всяких венки плетем. А тоді у ліс русалок проводили. Надіваємо того венка і біжимо і співаємо. Проведу я русалочки аж у бир, а сама вернуся аж до батька в двір. Проведу я русалочки аж у бир. І скільки біжиш, стільки співаєш, це одне й те же. О. Проведу я русалочки аж у бир, а сама вернуся аж до матки в двір, або до батька. Проведу я русалочки аж у бир, а сама вернуся аж до батька в двір. От тоді біжиш і співаєш. А тоді не озираєшся, біжиш додому. Виночка ж кинула, і біжиш, не озираєшся, щоб русалки не нагнали. Та й все. Тільки назад, яке вже венка де кинеш, венки покидаєш, так назад не треба, щоб русалки не нагнали, не озиратися. кидаєш вінка і тікаєш. І тікаєш, біжиш і не озираєшся аж додому. А були такі, хто озирався? Колись розказували, що були русалки. І матка моя розказувала, і свекруха года, що були русалки, що багато шкоди робили. Це ваша мати розказувала? Мати і свекруха Що розказувала. вони бачили русалок? Ну, кажуть, що вони кажуть, русалки шкоду робили. Ну, вони їх не бачили, просто бачили цю шкоду, так? А Шкоду. самих русалок не Ага, бачили. до це, каже, це русалки помняли. Оце. Угу. Ну, не було таких випадків, що там когось там залоскотали чи в воду затягнули. Такого не розказували? Колись розказували, ця тітка, що це я за її розказую, Ганна. Так пішли, вони в Глібов, вона старшою, тепер же старший, а колись вона сказали, дружка, пішли кликати на свадьбу. І одна жінка побачила їх, так оце мого кума дід, Смаченком його звали, і він був начептав, так навіть були колись такі люди, що подивиться на тебе і що й вовками зроблять. Ого. О. А як таких людей називали? Ну, вони ж погано називали їх, що ті, що робили. Оце ж моє та є. Ото. Де Петро із своєю сім'єю. Оце, мабуть. Ага. Оце ця Грищика все знала. Це казали Жінка. на цих людей, що вони знають. Знала. Усе знала, все шептала. Прийшла ночі, перелила дорогу. Отуди ми поверталися до мене. А чоловік там на углі. Тоже ж хата просто та є Марусі Карап'янки через дорогу, тож дорога туди, так Марусі накидаєш так вправо і це вправо. Той мужик вийшов, да бачу, що вона дорогу переливає. І що вода савіцький телят порать, да вступив туди, де вона перелила. А цей Олексій, а назад не піде. Олексій каже, його того мужика було звати Олексієм, його ж нема вже. Не підеш, Миколай, бо Козлиха її звали. Бо Козлиха дорогу у нас сюди переливала. А то ти вступив. Ви казали, що на весіллях і на проводах, що музиканти грали, музики запрошували. А запрошували з якогось з другого села чи свої були? І таке було підходяще в своєму селі догукали. А я це своїх уже хлопців женила. Так у Андрія тут один рипав. Не грав, а рипав, считає. Це так Ну, казали, грав. да? Як погано грає? Ага, як погано грає.
А вже оце же саме перший женився, що це вмер. Мгм. А тоді Вася пасам ззаду. Так із Булахова я гукала. Одних же й тих же. Вони кажуть, а ми ж у вас уже грали. Так я кажу, так у мене ж їх 3. А от раніше, як ви замуж виходили, чи ваші сестри? Гармошка, Гармошка грала, Гармо- бубон. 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 У мене он де хлопці росли, так я купляла Марічку і бубня. Так Марічку забрав Люсін у общежиття Міша. А Марічка це гармошка? Гармошка. Ага. Ми колись на свадьбах гуляли, це ж мов чоловіка двоюродна сестра одна, і брат. Дочку віддавали, і сестра того ж двоюродна дочку теж. Так я рубельовну лежить той, що качурка. Із качуркою, що качаю, Угу. рядовий діти. Так я на те грала на свадьбі. Треба було чимось уже, да? Ага, Якось ага. замість бубня. Помагати. Або он де одна є теж доярки, так є син у нас жіночим врачом. Угу. Так ми ж тут купили їй хату, так отстроїли, так охочені робили. Так ще я в ложки до гармошки вибивала. Ну а чого ж? Можна і так. У ложки. Ну, а то ми свадьба, так хто що по те, у те грає. О, І стиральна веселіше, так? дошка, Мгм. так ложкою. Да так потягне карап'янка, так не може. Клас. А на хрестинах грали? Були музики так, щоб на хрестини запрошували? Запрошували, хто Теж такі? гуляли, де гульня, там і музикантів Мгм, кличуть. мгм. Ага. А Коли що ще ще- на хрестини робили? Може, кашу варили спеціально? Кашу в нас варили, як свадьба була. Так кашу варили. А в який день, коли це робиться? Тоді ж як починається свадьба. Це у неділю вже. Угу. Мгм. Починається свадьба, так іде молода у клуби і кличе дружок кашу їсти. І вони йдуть до неї І йдуть і додому. до молодої, і до мене ж приходили дівки. Ті, що я гуляла ж Мгм. з ними. Приїхали, а матка каші наварила густої, каші накидали, там А що уже за каша? Із чого? з пшена Пшена, колись. пшеняна. Угу. Це сьогодні то рис, то так, крупа так, всяка. А коли ж пшено, да ще і хочеш з маком чи з чим, чи що там сметани матка накидає, да кашу зварила густу, а я ж пішла в клуб, да покликала вже молоді, ті дружок. Дружок. Поприходили дівки, за стіл посіли, матка кашу понакидала, там що ще подала. Поїли, а вони сидять, же вже кашу їдять, співають. А ви не пригадуєте, що співали? Якась що. І кашу поїмо, так і галячку віддамо, як уже молоду звати. А як Якась починається? починать, я вже забулась. Бо я такої не знаю. Що і кашу поїмо, так уже ж і Галю, чи Катю, чи Олю, чи як Віддамо. віддамо. Це знаю останнє. А це ви кажете, коли робиться перед весіллям, да? В суботу? Ага. У суботу. А не казали, що це дівич вечір? Казали. У нас ще, знаєш, що робили колись? Які сватають дівку. Так приходять дівки і відбирають хату. А хати ж колись не обкладені були, а мазані є. Глиною, як ото вже тіє брусся сходить. Мгм. Так обдирали. А на що? Чого так робили? Ну так, кажуть, треба чи. Що вже ж це молоду. дружки? Дружки, да, обдирали? Ага, дівки. Це Ох. таке я знаю. Ну, у мене не драли хату. Обдирали. А оце на дівич вечір, в суботу, кашу їдять і, може, роблять таке деревце, якось наряджають дівчата. Щось іще робили на дівич вечір? Ні. А взагалі на весілля треба, щоб було таке деревце? Вільце, гільце, якось не Вільце казали? було. Було? А як? А з чого воно робилось? Із якого дерева? Із якого сосну. Сосна. І
І сосни, тебе же йолку, так то йолку купляють, а то пошли до сосни вирубали. Да і все, де то молоденька, або де більше, до верхи зріжуть. У молодої попереду вже зб'ють в'єлце. А тоді молода веде своїх дружок, товаришок, да у молодого б'ють. Угу. О. А там же ж Всяку там усячину вішають уже на вілці. такі роблять О. квіти, та? Угу. Якісь А прикраси. і того старшу квітку, так калину, щоб без Так. калини не було, калину і овес. Це разом отак скріпляють, стуляють, да? Угу. Червоною ниткою. Угу. І куди? І чіпляються нагору. Да, тепер же зірка, то те чіпляється. Ну, то на Новий год. Ага. А тепер оце ж на свадьбу так овес треба, щоб був. І калина. А одна квітка чіпляється, чи все-таки, щоб до пари? Одна велика. Одна? Дві. Дві квітки чіпляються. Ага. А в понеділок несуть дружки молоді снідать? Несуть. Несуть. А що несли? Яку їжу? У кого що було? У нас таке було. Тут не таке було, як ми переїхали. А у нас таке, як свадьба. Тебе гукають і мене на свадьбу. Я з пустими руками не йду на свадьбу. Я должна щось приготувати і бутилку нести. А були свадьбу, поставалося їжі страшне. Тоді ж ніхто, вже ми сюди переїхали, ніхто нічого не нес із їжі. А там в складчину, там кожен приносив. Так, це в Акуні навіть таке було. На Петра не чули такого, щоб, ну чи може ви бачили, щоб ставили орелі, таку гойдалку? Вони мені надоїли. У мене ж теж хлопці були. А, Матузки були в нас. О, так покойні тату поприбігають, Андрій, оце це і той, що вмер. І цей. Іди, тату, поб'є, що туди внизу. І там дерева вішали. Оце пойде, поведуть його, він підлізе вже з орелю. А треба ще малого, щоб закидати. щоб він виліз там на дерево? Ні, А як не закидали? так. А як? Ореля, і там уже дощечку що зачепить внизу, де сидять, гутають. А тоді ще ж треба таку тоншу матузку, що закидають удвох стоять, один із того боку, щоб розгутувався. Таке. А Ой. це не в якісь на свято вставили орелі? На чи Петра. просто Тільки на Петра. тільки на Петра? На Мгм. Петра. І як це? Гуляють всю ніч чи скільки гуляють? Діти гутаються там і все. Гутаються? Мгм. Ну, А в скільки нас день, два, колись у скільки? Акунінові, Ага. так над Бовшовом. Це там, де мене покойний забрав туди ж, що я кажу, і ошибки видно були. Так хлопці вішали, а ми малі бігали дивитися. Да вареники їла сьогодні, їла. А всі спадниця, то ці хвартухи, да те вишите, не було ж оцих платтів і штанів, не було. Спадниці в усіх були. Так стану закидати, так той фартух коплутається у ту матузку, що закидають хлопці. Ой, а вони, хто боявся, того тягли на орелю, хлопці великі. А ми такі підлітки, дивіться, бігали. А ще таке було, може, щоб хлопці ставили такого стовпа, як віху на якийсь праздник? У нас не ставили, а в Амелянові ставили. А отут у Кашанах? Я не бачу. На Трійцю, може, не бачили? Так? Ні, не було. Бо тут є так по селах, ми бачили, що ставлять Ага. десь на Трійцю, десь на храмове свято. То в На Акунінові- Іллю, на храм, О. на Іллю. Ставили у тому верху. Мгм. Ходили, цвіти крали, давили, таке ж верху то оббивали, да. Мгм. Колесо у горі чіпляли і цвітами обв'язували.
Це таке, у я знаю. Кашанах чи де? Ні, я в Кашинах не бачила, в Омелянові було. Це ви за Омелянов розказуєте? А, клас. В Омелянов Омелянові трошки було. да, ближче до Києва. А я в себе не бачила в Кашинах. І в Акуниневі теж, виходить, так? Не було в нас. Мгм.